На Тернопільщині підбили підсумки посівної. Із 500 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь найбільші площі цього року займають ріпак, соняшник та соя. Завдав збитків аграріям економічний спад в країні, через що вартість посівної зросла вдвічі. Про особливості посівної цього року – в матеріалі моїх колег. В області закінчилась посівна кампанія. Ми пройшли її гідно, так як розраховували, хоча насправді очікування були набагато негативніші. Цього року аграріїв спіткали безліч проблем, через що посівна кампанія здорожчала вдвічі. Мінливий курс долара, зростання вартості насіння, пального, добрив і, звісно ж, критична ситуація з агрохолдингом «Мрія». Не сприяла сільгоспвиробникам навіть погода. Втім, по всіх основних культурах необхідні для області результати посівної досягнуті. Ми бачимо незначне зростання озименої пшениці, досить значне зростання сої, ріпаку, соняшнику, значне падіння посівів цукрового буряка і невелике, але досить відчутне зростання по ярих культурах. Значне падіння по кукурузі у нас є. От в загальному, якщо ми розглядаємо площі, які будуть збиратися, вони менші, ніж в минулому році, на 6 тисяч гектарів. Колись стратегічну та рентабельну цукрову галузь сьогодні на Тернопільщині називають неперспективною. За умов, що склались навколо приватних цукрових заводів «Мрії», із 35 тисяч гектарів в минулому році, цього року цукровим буряком засіяли лише 14. Років 10-15 назад, коли вони приватизовувались, ми чули дуже багато про ефективних власників, про необхідність тільки приватного власника на цукрових заводах, про те, що держава працює неефективно. Але, на жаль, 15 років назад у нас працювало 10 цукрових заводів в області. 10. Вони були державні. Зараз ми отримали ефективного власника. І дай Бог, щоб працювало 2 заводи в області. Ми пояснюємо, стараємося пояснити власникам щодо збільшення потужностей, але, на жаль, ми не маємо, скажімо так, переважних прав втручатися в діяльність приватного підприємства. Там є приватний власник, який вирішує, що йому робити сьогодні – працювати чи не працювати. В департаменті агропромислового розвитку одразу заспокоюють – ціна цукру залишиться стабільною. Таке зменшення ніяким чином не вплине на ціну цукру, тому що, якщо в минулому році було виготовлено цукру разів 5 більше, ніж нам потрібно, то в цьому році буде виготовлено разів 2 більше, ніж нам потрібно. Вже наша область буде мати достатню кількість цукру і думаю, що ніяких проблем на ринку ми не можемо мати вже восени. Попри дорогу посівну, не зміняться ціни й на іншу сільськогосподарську продукцію. Ціни і збут в нас дуже мало залежать від того, скільки виробник тратить. Ціни залежать від того, за яку ціну готові люди і ринки купляти цей товар. Якщо ціна буквально на пшеницю в минулому році була в районі 140 доларів за тонну, то вона і зараз орієнтовно така ж сама. Тому говорити про якесь зростання ціни недоцільно, ціна формується на міжнародних ринках. Очевидно, прибутки аграріїв цього року скоротяться, що ставить під загрозу майбутню посівну кампанію.